Майже тиждень столиця в диму, а все тому, що на Київщині горять торф'янники. Одеси не скажуть, що такі пожежі – явище звичне для Київщини. Та цього року процес гасіння ускладнюється через війну. Дана територія була окупована, і вона дуже в великих містах замінована. І для того, щоб приступити там до роботи, проходять піротехнічні підрозділи. Відбивають територію, указують нам місця, де можна проходити, і після цього проводиться гасіння. І це все йде затрати часу і затрати людського ресурсу. Біля Соснівки на Київщині було 3 осередки загоряння загальною площею 3 гектари. Рятувальники працювали тут 5 днів і вже ввечері 6 вересня збираються загасити повністю пожежу. Основною причиною займання торф'яників рятувальники називають людську недбалість. За це передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу чи відшкодування завданих збитків, або ж навіть кримінальна, бо в умовах війни підпал може розглядатися як диверсія. І саме головна причина – це людський фактор. Підпалив траву, підпалив сіно, підпалив стерню на своїх паях, воно розповсюдилось на інші території і починається горіння торф'яника. Різке зниження температури і безвітряна погода не сприяють швидкому розсіюванню диму в Києві та області. Водночас рятувальники заспокоюють – критичного перевищення показників якості повітря у столиці не зафіксували. Горіння лісу, горіння торфовищ, горіння сміттєзвалищ і все в совокупності, воно безумовно дає задимленість території. Але служби, які відповідають за якість повітря, вони беруть образці, перевіряють, і, як говориться, великих підвищень норм повітря поки до сьогоднішнього дня ще не було. Поки рятувальники гасять залишки пожежки, янам рекомендують при відчутті різкого запаху закривати вікна, пити багато води, а в разі проблем із органами дихання – одразу звертатися до лікаря. А ще просять людей бути обережними з вогнем і не створювати додаткових ризиків у воєнний час.